Жодних муляжів, тільки справжні експонати. На центральній площі Мукачева днями пройшла виставка військової атрибутики. Привезли ми з собою показати людям, що у нас є на озброєнні. В більшості безпілотні літальні апарати, тому що зараз без них фактично війна неможлива, тому що все є, знімається на камери, ну, максимально, все слідкується за допомогою них з неба. І цей. У нас була рота по безпілотних апаратах, тепер зробили батальйон, розширюється, тому що їх треба більше і більше. Виставка військової атрибутики привернула увагу багатьох жителів та гостей міста. Кожен мав змогу доторкнутися до історії, побачити на власні очі артефакти, зокрема і дрони, які використовують захисники під час російсько-української війни. Представлені наші безпілотні літальні апарати різні, і за призначенням вони різні. Літакового типу, Фурія, Вектор, квадрокоптери коптерного типу, тобто DJI, це Матріс 30Т, 300-й. Ударні бомбери нічні. Керування FPV-дроном – це від першої особи, це окуляри, це постійно потрібно, ну, якби, постійно, як сказати, підтримувати того, що FPV-дрон, він себе не стабілізує просто сам по собі. Як, наприклад, коптерно, той самий Матріс 30Т. 33-я окрема механізована бригада збільшила штат, тому нині потребує новобранців. Тож військові відвідують міста Закарпаття з рекрутинговою акцією у вигляді військової експозиції, каже пан Михайло. Особливої фізичної підготовки не потрібно. Всі, хто приходять, вони проходять навчання без ЗВП, базова військова підготовка. І там вже тоді безпосередньо хто, ну, який має факт, враховується освіта, бажання, хто хоче бути на безпілотниках. Є такі, що він каже, я хочу бути тільки кулеметчиком. Той каже, я хочу їздити на танку, бо в нас є леопарди, абрамси. Він каже, я хочу їхати тільки на леопарді, я хочу воювати. Це вже залежить від людини, а там вже по його, ну, фізичній підготовці. Наразі найбільше у бригаді потребують операторів дронів. Навчання забезпечують. Варто тільки проявити цікавість, каже пан Михайло. Це є дрони, показані дрони, показана амуніція, яку, якщо у нас військовий приходить до нас, це все, що є на столі, все вдівається, нічого купляти не потрібно. У нас все ми забезпечення є, ну, по медичні там аптечки, і є, як можна сказати, навісне на зброю. Там тепловізори, нічники. Військові кажуть, основні напрямки їх місцезнаходження – Донецький та Запорізький. Кожному, хто обере для себе військову справу у їх бригаді, гарантують навчання та якісне технічне обладнання.